А ви вже встигли придбати сукню Адель? Тоді поспішайте! Спеціальний крій, який приховує недоліки фігури, ніжність ангори і розкішний кулон у комплекті. Усього за 499 гривень. Але і це ще не все. Замовляйте сукню Адель просто зараз і отримайте топ-ажур Brand New у подарунок. Сукня Адель – це стиль, комфорт і неймовірна універсальність. Пасує будь-якому типу жіночої фігури. Підійде молодим дівчатам і дамам елегантного віку. Стильний квітковий принт візуально витягує силует. Вільний крій приховає зайві сантиметри. Рукав три чверті і зручні кишені надають образу ще більше сучасності. Неймовірно м'який і щільний трикотаж з ефектом ангори подарує вам відчуття затишку в холодну пору року. Представлена у двох кольорах. Обирайте – модний сірий або благородний синій. І широкий розмірний ряд. Замовляйте сукню Адель усього за 499 гривень і отримуйте топ-ажур Brand New у подарунок. Поспішайте, розбирають швидко. Сукня Адель і подарунок. Телефонуйте!